3 тонни угорського рідкого хлору вже на Закарпатті. Нагадаємо, запаси хлору у водоканалів області закінчаться вже у серпні. А поповнити їх немає, де через зупинку українського підприємства «Дніпроазот». У разі відсутності хлору підприємства змушені будуть припинити свою роботу і зупинити централізоване постачання води населенню. Хлор, який поставили з Угорщини, вистачить закарпатцям на 1,5 місяці. Звичайно, угорський уряд одразу відгукнувся, і зараз хлор знаходиться в Україні. Чиста питна вода не залежить від національності. Це є дуже важливо. Для всіх приблизна вартість цієї допомоги складає більш 6 мільйонів форентів. Сюди входить доставка від дверей до дверей. Ця гуманітарна акція – відповідь на прохання голови ОДА Геннадія Москаля. Це вже не перша допомога угорців. Чому все ж таки звернулися до угорців? А до кого? Ну до кого? До Парагваю? У мене Вуйко живе в Парагваю. Що я сказав? Вуйку, води нема, дайте хлору, прийшли ту посилці. Я згідно Конституції очолюю виконавчу владу в області. Чи нема води, чи нема хлору, чи нема доріг, всі звертаються до нас. І ви критикуєте кого? Мене в першу чергу. Тому... І хоч днями у Кабміні повідомили, хлор буде, «Дніпроазот» запрацює, Москаль каже, хоче перестрахуватися, не вірить словам. Та після відновлення роботи підприємства, підозрює, можуть бути фінансові труднощі. Треба буде складати нові договори з заводом. Значить, а якщо є борги, завод може відмовитись на підписання нових угод про постачання хлору. Це може бути ще другий удар, якщо завод буде придирливо і сказати, дайте нам податкову заборгованість, довідку, тоді ми вам будемо постачати хлор. Це для нас може бути, ще кажу, одним ударом. Цього разу отримали закарпатці 3 тонни рідини, а при потребі Угорщина готова надати іще 12 тонн хлору. Вантажівка привезла речовину для знезараження води через пункт Тиса. Згодом доправила на внутрішню митницю, звідки Ужгородський водоканал вже на днях зможе забрати речовину для використання та передачі інших водоканалам області. А таких, що потребують хлору, нині в краї 18.